Я вас вітаю. Це проєкт «Культура з Лірою». Якщо ви бачите в кадрі мене, значить ми говоримо про мистецтво, літературу, кіно, театр, музику. А сьогодні ми говоримо про мову і мовознавство. Гостя нашої студії – Орися Демська. Вітаю. Орися Демська – лінгвістка, докторка філологічних наук, професорка, організаторка і перша голова Національної комісії зі стандартів державної мови, авторка багатьох лінгвістичних праць і популярної історії української мови «Українська мова. Подорож із Бадемса до Страсбурга» 2023. Пані Орисю, вітаю вас, раді, що ви до нас прийшли. Дякую, вітаю всіх глядачів і дякую за запрошення. Починаємо ми зазвичай з якихось новин чи чогось такого, можливо, статистики. Нині хочу поговорити про правопис 19-го року. 5 років був перехідний період, так. Тепер він уже обов'язковий до того, щоб його усі застосовували. Правильно я кажу? Так. Ось, і в мене одразу до вас таке питання. За 5 років чи призвичайлися українці до цього нового правопису, до тих нових правил? Бо я, коли пишу, я ще тепер плутаюся більше, бо раніше я перевіряла, а тепер я думаю, так, є ще ж і нові правила, треба перевірити, чи точно я все правильно пишу. Ну, дивіться, чи призвичаїлися до українці? Хтось призвичаєвся, а хтось навіть не пробував призвичаюватися. Ну, а ви за тенденціями, як ви бачите? Тенденції покаже ЗНО, тому що цього року вперше саме правила чинного з 2019 року правопису вже є однозначними і застосовуються саме такі, які є додекларовані правописом. І після того, коли учні здадуть своє ЗНО, тепер це називається якось інакше, цей тест, мультитест так званий, ми побачимо, чи призвичаїлися, чи ні. І це, власне, буде зріз того, наскільки правопис вже є імплементований в суспільну думку, в суспільний спосіб фіксування української мови на письмі, чи ні. Ось. Але теж треба сказати, що правопис – це конвенція, це домовленість носіїв мови, в який спосіб цю мову фіксувати на письмі. І сказати, що десь на землі є досконалий правопис, то, напевно, тільки в латини або в іншої мертвої мови, тому що вона мертва і неї вже практично не пишуть. Всі живі мови мають правописи більше або менше добрі, більше або менше зручні. Якісь більше, якісь менше, але щоб ідеальний правопис був на землі, то такого не буває. Ви кажете про зручні. Ось у мене одразу до вас питання. Наскільки оці зміни, які затвердили у цьому правописі 19-го року, наскільки вони зручні? Ну, дивіться, скажімо, там є, там якісь просто було вирівнювання. Ми маємо таку форму, як проєкт, суб'єкт, проєкт, суб'єкт, об'єкт. До того було проект. Чому не тоді вже повинно бути суб'єкт? Об'єкт і проект. Ну, якщо вже так, це звичайне запозичення, латинське слово, яке просто вирівнюється, має бути є в тій позиції і на тільки. Ось, половина яблука і пів яблука писати окремо. Ну, я би теж писала окремо, тому що це половина чогось, так? Тобто тут просто ми йшли за логікою. Так, десь більше йшлося за логікою. Скажімо, тут інша, в правописі є трошки інша проблема. Після правопису 28-го року були так звані, я б їх назвала, такими репресивними правописами. Так? Завдання правописів після того так званого скрипниківки, чи правопису, який підписав скрипник, українські правописи, завдання українських правописів було наблизити українську мову в письмі через письмо до російської мови. Так? І там відбулася така дуже велика модифікація мови через письмо. І правопис 19-го року, як і правопис 91-го року, як і ті зміни, редакції, зміни, які були вже в післярадянський період, в пострадянський період, вже в незалежній Україні, вони не дали бажаного результату, скажімо, повернення української мови до питомих правил. Тут
теж така історія. Ми не знаємо, як би працювало, якби всі ті правила повернулися. Ми також не знаємо, чи з 28-го року до 91-го року, якщо би не було радянської системи, якби не було русифікації, якби не було тоталітарних принципів управління мовою, чи ми би не зазнали деяких змін. Очевидно, зміни би, ну, мова жива, і норма, вона і стійка, і змінна одночасно. Відповідно, правопис реагує на зміни норми, і він теж змінюється. Тобто, якщо правопис перестає змінюватися, ми починаємо переживати, чи мова не вмерла, чи мова не відмирає. Тобто, це треба розуміти. Ось. Тобто буде ще багато правописів. Їх буде ще дуже багато, і вони далеко не ці зміни далеко не останні, і слава Богу, що їх буде багато. І я думаю, що напевно ваші внуки точно будуть писати трошки інакше, ніж ви, і будуть вчити вас, як правильно писати. Євген Тимченко, який повернувся з Аслання і працював в Інституті української мови, написав статтю. І написав статтю скрипниківкою. Прийшов редактор і каже: слухайте, ви тут трошки неправильно написали і помилок наробили в українській мові. На що Тимченко відповів: то ви своїм правописом помилок наробили, я пишу грамотно. Знаєте, мені зразу згадався випадок, коли я в університеті, були тести, і я відповідала на тести, писала букву, і букву «Д» друковану я написала собі, як мені придумалося так ось, і з такою от просто рисочкою, не так. І мені моя викладачка тоді сказала: я тобі зараз не зарахую, бо потім ти, коли виростеш, тоді от захистиш працю там докторську, і тоді, будь ласка, пиши ось так. От, знаєте, оця історія, по-моєму, це насправді це десь так. Знаєте, і тут теж є одна ще дуже-дуже велика проблема. Західна методологічна чи дидактична традиція, знаєте, яку найвищу оцінку, коли ставить найвищу оцінку? Коли? Коли учень зробив помилку, ідентифікував цю помилку і виправив її. Найвища оцінка за виправлену помилку самостійно. Я не знала цього. Просто грамотний текст – це добре, але цього недостатньо. Життя – це така дорога проб і помилок. І часто густо помилка чи помилка, бачите, навіть треба дивитися в словник наголосів, як правильно наголошувати, вона ж вчить нас. Вчить значно краще, і значно більше, і значно ґрунтовніше, ніж коли просто добре виконана робота. І, власне, цей момент, коли ми помиляємося, ми проходимо через досвід помиляння, і ми тоді особливо добре запам'ятовуємо, як має бути правильно. Про помилки. Якщо ми вже заговорили, то Павло Гриценко нещодавно заявляв, що у правописі 19-го року насправді дуже багато помилок, і що він буде доопрацьований. Ну, дивіться, що значить дуже багато помилок? Це приблизно як червоною ниткою через весь твір проходить головна ідея художнього твору. Якщо їх там багато, то що він як директор української мови, член правописної комісії робив, коли цей правопис затверджували? Це перше таке питання. Чи в правописі немає помилок? Я також не стверджую. Напевно, є. Чи неточності є? Напевно, є. Але доопрацьовувати, вносити зміни, взагалі керувати процесом стандартування української мови, зокрема стандартування правопису, належить відповідно до закону чи згідно з законом про забезпечення функціонування української мови як державної, Національній комісії зі стандартів державної мови. Якщо буде рішення Національної комісії на засіданні, Національна комісія 2/3 голосів вирішить, щоб делегувати Інститутові української мови напрацьовувати зміни до правопису, виправляти правопис, то тоді Інститут української мови на чолі з Павлом Юхимовичем зможе це зробити. Якщо такого рішення комісія не ухвалить, то Павло Юхимович може виправляти помилки в правописі, але це буде його приватною ініціативою, і платники податків мають поставити питання, куди йдуть гроші, коли Інститут української мови займається працею чи виконує праці, які не належать до його компетенції. Аналізувати, досліджувати науково правопис, створювати правописні теорії. Так, це компетенція Інституту української мови. Готувати підґрунтя до внесення змін в правописі. Так, це компетенція Інституту української мови Національної академії наук. Але самі зміни
і верифікація цих змін, і ствердження, що це помилка, чи неточність, чи правильно, це компетенція виконавчого органу зі спеціальним статусом, який є Національна комісія зі стандартів державної мови. І якщо ми справді спромоглися вибороти для української мови таке місце, що вона сьогодні фактично має Міністерство мови, то ми маємо поважати владні структури, завдання яких – якомога більше, серйозніше, на найвищому офіційному рівні забезпечення нашої мови. Не можна підважувати закони в державі, особливо в час війни. Я хочу процитувати просто ось. Мені сподобалась така фраза пана Павла про те, що історія прояву волюнтаризму в розв'язанні мовних питань. Це він щодо правопису 19-го року. Ви з цим не погоджуєтеся? Я не бачу волюнтаризму. Я бачила процес, який було ухвалено в 2015 році, було ухвалено Національну правописну комісію. Павло Юхимович був в складі Національної правописної комісії. Якщо ми зазирнемо, перша позиція був Пирожков, друга позиція Стріха, третя позиція Гриценко. Так? Ось. І відповідно вони напрацьовували 4 роки, до 19-го року напрацьовували правопис. Далі до складу комісії входили академіки Національної академії наук. Тобто було розпорядження Кабінету міністрів, залучені члени правописної комісії – це академіки, членкори, професори, люди, визнані державою, дипломовані фахівці. Так? Після цього, коли був напрацьований правопис, було спільне колегіальне ухвалення правопису Національною академією наук і колегією Міністерства освіти і науки. Тобто це такі були довгі процеси, узгоджені з усіма. Так. І врешті, коли вже правопис прийшов на Кабінет міністрів, то Кабінет міністрів своїм засіданням погодилася з рішенням, так і написано, погодитися з ухвалою МОН і НАНУ. Ось тому, причому рішення Верховного суду так само звучить, бо було рішення проти того, що неправильно було, та те, що каже Павло Юхимович, що, мовляв, неправильно було ухвалено сам правопис. Суд визнає рацію, що в державі на момент ухвалення правопису в 2019 році взагалі не була прописана процедура. І, відповідно, Кабінет міністрів, виконавча влада в державі обрала найбільш оптимальний шлях ухвалення правопису 2019 року. Тому говорити про волюнтаризм, радше вносити зміни зараз без процедури виконавчої влади буде волюнтаризм, а не навпаки, я би так казала. Ось. Але знову ж таки, це може бути моє суб'єктивне бачення. Ваша позиція зрозуміла з цього питання. Давайте ми трішки повернемося загалом до того, скільки може тривати часу, щоб цей правопис він був засвоєний українцями, щоб уже більш-менш відносно до нього писали грамотно? Скільки це взагалі, наскільки це довго тривалий процес? Тяжко сказати. Дивіться, якщо ми отримаємо, якщо цього року вперше іспити випускників будуть повністю дотримуватися цього правопису, я думаю, що через 5-10 років ми будемо мати все покоління, яке саме цього правопису буде дотримуватися. Тобто фактично триває це одне покоління. Так, одне засвоєння нових правил. Так, знаєте, воно не просто що засвоєння, просто це таке вже до автоматизму доведене. Коли ти вже навіть собі не уявляєш, що може бути інакше. От проект, здавалося б, як воно може бути інакше, а виявляється, що до 28-го року воно теж було об'єкт, суб'єкт, проєкт, і це нормально. Скажімо, ми в радянський час, от коли я ходила до школи, у нас був генезис, так? В українській мові генеза. Ну, було б добре генеза, ну, але наше ги трошки десь там загубилося. Так? Але дивіться, таке враження, що ось тепер різні покоління, кожен пише по-своєму, кожен говорить по-своєму. Так, фактично. Так, і це є, знаєте, свідченням чого, я б сказала, це є. Ми були колонізовані, так? Ми звільняємося, ми стаємо до кінця незалежними. І колонізовані народи свідомо вводять в такий стан, щоб були розриви між поколіннями, щоб вони були якомога більше розірвані, щоб вони не були цілісними. Бо цілісний народ може чинити спротив. А коли по-різному пишемо, по-різному вимовляємо, по-різному думаємо, по-різному там, скажімо, є Галичина, є Слобожанщина, є Південь і так далі – тобто це навіть неправильно з позиції
соборності держави називати, ну, тобто так номінувати. І коли ми всі такі фрагментовані, ми і в письмі, в тім числі, ми тоді, скажімо, справді засвідчуємо той народ, який звільняється з колонії, який переходить до якоїсь певної модерної уніфікованості, я би так сказала. Ось, з цієї позиції більше може бути загрози, ніж навіть з того, що там два покоління по-різному пишуть. З цієї позиції. Але я думаю, знаєте, якщо вже так говорим за Вовка, говорим про Вовка, кожен має свою рацію. Десь мають рацію члени комісії правописної, десь члени Національної комісії, десь Національна академія наук, десь Інститут української мови. Але те, що нам потрібна не нова редакція правопису, а справді новий правопис, який би відповідав ідеї правописності, який би, скажімо, був скерований тільки на те, щоб справді ми знали, як писати. Тому що в нашому правописі ми маємо і як відмінювати, і як узгоджувати, і як це все речі не правописні. Ви знаєте, не раз мені траплялася така думка серед моїх знайомих, там у видавничій сфері, перекладачі, вони говорять дуже зарегульовано, забагато правил. Навіть не те, він хаотизований в значній мірі. Скажімо, у нас є, як відмінювати числівники. Як відмінювати числівники – це граматика, це не є правопис. Як писати числівники – це… А числівники пишуться так само, як іменники, а іменники так само, як дієслова. Або знову ж таки, в нас окремо ми пишемо, як пишемо слова іншомовного походження, а окремо як слова українського походження. Ну, як гетто якесь. А ми що, інакше пишемо за іншою логікою, пишемо слово метро і Дмитро? Ну, Дмитро, ну, воно теж запозичене, але воно, ну, вже більше українізоване, так? Чому це мають бути різні правила написання, скажімо, чужих слів і своїх слів? Чому українська мова має підлаштовуватися під написання чужих слів? Чому не чужі слова пристосовувати до української мови? Але логіка пристосування чужих слів до української мови об'єднує всі слова в написання. Написання м'якого знаку, написання апострофа, написання «и» після правила дев'ятки, ДТЗ, Сицилини. Так? Тобто вони стосуються всіх слів. І сортувати їх там чужі, свої, слов'янські, неслов'янські, ну це смішно. Розумієте? До речі, якщо ми вже говоримо про слова іншомовного походження, мені цікавий такий зворотній процес, бо ми говорили про знову, наскільки наші діти там засвоїли, будемо бачити після цього тесту, який буде цьогоріч. Але багато дітей зараз навчається і за кордоном. Тобто це десь приблизно, якщо ми говоримо про Європу, 1,5 мільйона. Я бачила таку статистику. Дітей вони навчаються. І не всюди для них навіть і викладають українську мову. Тобто є окремі країни, окремі навіть землі в цих країнах, де прилаштувалися для українців, викладають українську мову. Потім ці діти повернуться. Чи буде якийсь зворотній процес впливу на мову саме того, що ми маємо зараз емігрантів, біженців і так далі? Я думаю, що буде. І я розглядаю це як процеси позитивні. Що відбулося? Коли українські дітлахи опинилися в Європі, вони опинилися в різних мовних середовищах. Це германські мови, це німецька, шведська, данська, англійська, це так звані давні германські мови. Це романські мови, французька, італійська, португальська, так? Це інші слов'янські мови, західнослов'янські, південнослов'янські. І на всі мови в тому просторі, де українські діти опинилися, будуть впливати на їхню українську мову. І тут, коли одна мова впливає на іншу, не в тоталітарній системі, не в процесі, скажімо, русифікації, свідомої такої тотальної і так далі, а в живих процесах, так? Тоді, якщо мова має достатньо сили, вона буде впиратися. Тобто, буде розвиватися спроможність української мови на інші мови. Відпірність, не спроможність, а власне спроможність української мови на те, щоб бути відпірною щодо впливу інших мов. Щось вона запозичить, а щось вона категорично відкине. І в такому просторі носії, особливо молоді люди, носії української мови побачать інший спосіб колаборації з іншими мовами. І цей досвід пригодиться їм, коли вони повернуться.
Тому що, коли вони живуть в Німеччині, Німеччина, німецька мова державна, офіційна і так далі, ця модель приїде в Україну. Франція – французька мова, Британія – англійська мова. І ця модель приїде в Україну. І це вже буде трошки інший носій української мови. Він вже пройшов через багатомовний світ, іншу офіційну мову в іншій державі, і зрозуміло, що якісь моделі він захоче застосовувати в Україні. Ось. Тому я думаю, що це буде позитивна історія. Десь діти мову втратять, десь не втратять. В когось мова стане сильнішою, українська, в когось слабшою, але все це, коли це все, знаєте, отой котел перекипить, то я думаю, що так років через 20-25 ми отримаємо доволі, ми повинні отримати доволі сильне обличчя української мови. Якщо рахувати, що нас 60 мільйонів, так як кажуть, 30 мільйонів мешкає в Україні, 30 мільйонів в світі, то це доволі хороший, це велетенський мовний простір. Ось, і він був, ну, але знову ж таки, ми завжди говоримо про те, як, скажімо, європейські мови впливають на українську мову. А ми подивимося, як українська впливає на інші мови. А хіба в тих умовах, в яких зараз опинилися біженці, може бути якийсь оцей вплив від нас, української мови? Очевидно, він не такий, як німецької на українську, це зрозуміло. Але те, що українська впливає на німецьку, очевидно, воно не буде, напевно, зафіксовано на найвищому рівні, в тому стандарті державному і так далі. Але якісь модифікації будуть. Скажімо, тут буде цікава дуже історія колаборації української і польської мови. Сьогоднішній перемишль, він двомовний. Ми приходимо таблички двома мовами, банкомати двома мовами. Часто густо в магазині ми спілкуємося і дуже спокійно продавець переходить, чи продавчиня просто переходить. Просто Укрзалізниця постаралася, тепер потяг є до перемишлі з Києва через багато українських міст. Так, і це працює. Недавно була на конференції в Познані. І знову ж таки, велика міжнародна конференція, власне, про цей інтелектуальний спротив, про посилення україністики в світі. Щонайменше 50 людей. І це університетське середовище. І зрозуміло, що така конференція не одна. І конференцій багато. І, скажімо, коли були презентації різних проєктів, які колеги в різних університетах Європи і Америки мають україністичних, ну, ви знаєте, я думаю, що ті речі не можуть не впливати. Я не маю ілюзії, що вони кардинально змінять світ, але я думаю, що коли ми все більше і більше будемо перетворюватися на частину світу, скажімо, не в віктимній позиції жертви, яку 300 років мучили, а ті, які самі несуть певну цінність для світу, ну, я більше ніж переконана, що світ змінюється і під нашим впливом так само. Власне, у вашій книжці популярні історії української мови, подорож від Баден до Страсбурга, українська мова, так ви і так дивитеся в майбутнє. Ви так натякаєте, що наше місце, місце української мови, це серед європейських мов. Так, ну, по-перше, ми вже є на сході Європи. Що ми на сході Європи, скільки останніх сучасна українська мова, модерна українська мова від Енеїди, 1789 рік, так? І ми реально є тут. Але середньоукраїнський період, давньоукраїнська мова, ну, щонайменше перші риси датують 7 століттям. Тобто тверде «е» після приголосних, перепрошую, «е», приголосні перед «е» в українській мові вимовляється твердо десь з 7 століття. Ну, тобто «день», але в нас «день», «пень», «пень». І оце ствердіння приголосних перед «е» – це така українська риса, яка, ну, десь, ну, сьоме, я так, знаєте, щоб не сильно закидувати, ну, що ми. Це мені просто подобається 12 століття, коли ми вже абсолютно є, і 21 століття, коли ми абсолютно є. Знаєте, так цифри міняються, ну, але а ми вже час довелося торкнутися набагато більшої кількості мовних дат і моментів, так? Я знаю, що вам замовили цю книжку, так, тобто це не ви її написали, запропонували, а вам замовили. Так. Наскільки складно було писати просто про історію української мови? Ну, це взагалі була така дуже несподівана для мене річ, коли книжку, це справді, це було замовлення, це видавництво «Виват». Ось, вони чомусь вирішили, що я можу це зробити. Я не була така впевнена, як колеги з видавництва. Зокрема, Оленка Рибка була абсолютно, це редакторка, так? Вона була абсолютно впевнена, що тільки я маю це написати. Мені було дуже приємно, я була дуже вдячна за таку довіру і такий аванс.
Ось, але я була впевнена, коли ми в грудні напередодні Нового року розмовляли, я була абсолютно впевнена, що я так в січні скажу: ні-ні, пані Оленко, ви знаєте, це, напевно, не моя історія, тому що я не історик мови. Ну, я сучасник, я справді більше лінгвіст, ніж мовознавець. Ось, і, але якось так довкола світ сказав, знаєш, ну там і сестра, і колеги, так, знаєш, якби ти не мала цього написати, тобі б цієї пропозиції не зробили. Ну і я так вирішила ризикнути, і ми з видавництвом говорили, кажу, знаєте, давайте ми не будемо підписувати ніяких договорів, поки я принаймні якихось там третини книжки не зроблю, бо я не певна, чи щось з того вийде. Мені здалося, що людина, яка написала стільки наукових праць, має бути впевненою, що ні, ти... це мало бути просто. Та ви розумієте, написати наукову працю дуже просто. Там же ж штампи, формуляри, ну форми. Там... Не можна з вами погодитись, нам в магістратурі казали, що ми маємо в журнали наукові писати статті, то і не можу. Ні, знаєте, дуже полегшує, коли ви, якщо людина написала одну-дві статті англійською мовою, ця мова дуже формальна, і вже після кількох статей англійською, вже українською писати дуже просто. Але от просто написати, знаєте, розказати історію, бо це історія мови – це дуже складний. Ну, хто вчився на філологічному факультеті, то може, ну, це одна з найскладніших таких. Я тому і питаю, як вам було написати дуже, просто, дуже тому що складно. Я читала вашу книжку, я собі згадувала, як ми це все на різних курсах, там старослов'янська, ще та, якісь історична курс, граматика, там, інші та, мови, там якісь. Та. І це все було десь розкидано так. по цим курсам, і це було складно. Це і дуже я думаю, складно і зараз, було. І зараз це от для людей просто. Так. Які зовсім не мають ніякого підґрунтя, взяти цю книжку. Так, і вони можуть її читати. І вона, скажімо, не ускладнює їм життя. Ви знаєте, ну найважче було все-таки відкинути тих таких дуже такі філологічні речі. Це але просто... я не впевнена, що вам прям вдалося відкинути філологічні речі, тому що тут такі карти дуже детальні. Там у вас є таблиці, які там в Юрія Шевельова, то Юрія Шевельова, то таблиця Юрія Шевельова, так. І це теж складно. Це дуже складно. Але він дуже просто написав. Ну, дуже, знаєте, моїм вчителем при написанні цієї книжки, як не дивно, був Норман Дейвіс «Європа». В 2000-му... Це дуже така велика книжка. Такого, знаєте. Ага. Але я коли от його читала, вона дуже грубезна книжка, це наукове, дуже вузьке дослідження, я раптом зрозуміла, що воно написано так дуже просто, дуже зрозуміло, дуже-дуже легко, її класно читати. Ось, я десь потім взяла Плохія Сергія, там також легке таке писання, потім Ярослава Грицака. Ну і словом, це були таких три мої вчителі, саме вчителі, як писати просто, легко, щоб читач. Потім прийшла товаришка, ось і вона каже, слухай, ти можеш написати от мені книжку? Вона займається, вона політикиня українська, і вона юрист за освітою, і вона каже, напиши для мене книжку. І коли вже вона мені сказала, що я маю написати для неї книжку, я кажу, добре, я постараюся. І воно якось так, знаєте, в якийсь момент у мене було відчуття, що це мною пише світ книжку, що це українська мова вже таки захотіла дійти до простого. У нас не було нічого такого. Я навіть собі намагалася згадати, що ж у нас було таке, щоб можна було теж порівняти. Так, не було. Такого зовсім простого. Трошки простіше Шевельов пише, трошки простіше Огієнко пише, але це теж мова все-таки більше наукова, проста наукова мова. Але так, щоб зовсім така попсова історія, така, знаєте, добре такий, знаєте, ну, поп, науч-поп, чи так, скажімо, нон-фікшн той так званий, то в нас справді не було. Але ось ви такий першопроходець в цьому. І от на вашу думку, наскільки справді далося просто? Тому що я бачу такого науково-популярного, це у вас такий стиль, він трішки іронічний, ви десь там якийсь сарказм можете навіть собі додати, дозволити. Тим не менше ми бачимо карти, ми бачимо якісь таблиці, ми бачимо дати, ми бачимо чітку якусь організацію. Я знаю, не знаю, якщо чесно, не знаю. Потім я бачила відгуки навіть у себе в стрічці у Фейсбуці, і люди, які не мали жодного стосунку до філології, ніколи не навчалися, вони читали, і вони для себе багато чого відкривали. Мені здається, вони просто відчитують не те. Вони не відчитують ці таблиці, ці карти, ці дати, вони відчитують якісь віхи.
Ви знаєте, в мене дуже цікавий досвід з тим. Було зрозуміло, що я читаю відгуки, там помилки хтось знаходить, і за це дуже вдячна. Я там справді були трошки блохи. Ну, можна виправити до наступного. Так, воно це не страшно, знаєте. Тобто воно страшно, але не страшно. Знаєте, як виявилося, кожен прочитує в цій книжці своє. Так. Ви знаєте, це настільки дивно, тому що так, хтось бачить переможну українську мову. Хтось бачить, як її гнобили. Це в мене останнє питання до вас. Хтось бачить, як як вона працює з іншими мовами. Хтось бачить, яка вона сильна, хтось бачить, яка вона красива. Тобто, ну, це справді якесь диво, і я частина цього дива, але я не можу навіть сказати, що я десь творець цього дива, бо я точно не творець цього дива. Це диво виникло від такої дуже великої синергії дуже багатьох людей. Ідеї видавців, так, видавництва Віват. Скажімо, коли я писала, я дуже багато спілкувалася з сестрою, ми так дуже багато проговорювали, а вона вміє писати, вона одна з її іскр божих, це саме письменство, і в неї багато книжок, я знаєте. І коли ми з нею, коли я кажу, Лесь, ну глянь той мій текст, вона подивилася, каже, по-перше, перша половина, то треба все переробити, бо то все погане, друга половина, все дуже добре. Як можна одна людина написати так погано і так добре? Сідай, переробляй. Я почала це, значить, якось там працювати з тим. Але вже коли я зрозуміла, що я розмовляю з читачем, який не має філологічної освіти, то зрозуміло, воно стало. Але це було таке, знаєте, якби хтось з неба сказав, чи там зверху, чи звідкись там такий всесвіт каже, ось так, твій читач, той, хто не знає лінгвістики, твій читач, той, хто далеко, можливо, за межами України. І тут теж був такий цікавий момент, вже коли науковий редактор читав, Євген Радько, коли читав книжку, і він мені пише, а давайте ми тут напишемо «Наша мова». А я кажу, Євгене, як ми напишемо «Наша мова», то наш читач обов'язково українець, для якого українська мова рідна. А мій читач – іспанець, португалець, японець, якому цікаво прочитати про українську мову. І це вже не наша мова. Ось така була ціль. Відразу була така. Ага. Я не знаю, чому. Тобто, і це теж, скажімо, щоб я собі така в мене була така, знаєте, ну якби тільки так, а не інакше, то такого не було. Але в розмовах з пані Оленкою Рибкою, в розмовах з Євгеном в переписуванні, я раптом розумію, та це ж треба, щоб написати таким чином, щоб воно відповідало ще й стилістиці мови, до якої звичний сучасний світовий читач. Ну, принаймні, європеєць звичний до невеликих форм і до таких, знаєте, до історії. Там же ж кожен розділ – це фактично розказана мікроісторія. І коли я це зрозуміла, то ще там раз повернулася, ще раз трошки попереписувала, чуть-чуть допрацювала. Ось, тобто, дуже багато людей якось так війшли в цю історію. Потім навіть як оформлювали, то спочатку вона була так класично оформлена. Я кажу, ні, вона має не відповідати стандартові оформлення, тому що ми маємо не просто поміняти грант-наратив про українську мову, що українська мова – це не бідна сиротина на розламі цивілізації. Це сильна мова, яка з 12 по 21 століття диктує правила гри або точно скеровує той світ, мовний світ, в якому вона живе. Я завжди вже багато разів казала, зараз кажу швиденько, дивіться, коли українська мова стає мовою самодостатньою і так далі, грека, латина, церковнослов'янь, здавалося тягатися з тими трьома мовами. Де ті три мови? Українська мова є. Це була якби основна ідея. Друга ідея була розказати світові про те, що ми є на сході Європи, в нас є своя мова, вона має неперевершену цікаву історію. І це були такі дві речі. Це воно якось так, знаєте, чук-чук-чук-чук, назбирувалося. А вже, по-перше, про оформлення. Ви говорили, я собі так одразу питання до вас. Про оформлення. То врешті, що означає ця вкладинка? Там так багато закладено. Ну, передовсім, там є бюст Олександра II, який підписував Емський указ. Але, уявіть собі, патріархальне, імперське, російське суспільство. Найвища цінність, влада в образі російського царя. І от на грудях цього царя прізвище української жінки. Українське жіноче прізвище. Це такий анекдот одразу на обкладинці. Ну, а чому ні? Наступна історія
влада дана Богом, російському цареві, той світ такий. Але мізків немає. Все, що ми може, це друкарська машинка. Угу. Тінк. У вас цілий ребус просто на планеті, який потрібно розгадувати. Тому що комп'ютер – це штучний інтелект. А це механічна, патріархальна річ, яка, хоча революцію станок друкарський Гутенберга зробив революцію фактично інтелектуально, то друкарська машинка вже хіба була реплікою на друкарський станок, розумієте? На майже чоловіче. Ну і, власне, ззаду сонце, такий, знаєте, жовте, таке сильне, яке перегукується якби з крапкою. І ця подорож саме дуже цікаво, тому що це ми завжди в подорожі. Ми завжди в подорожі. Так як правопис, він в своїй подорожі до якоїсь наступної форми, наступної редакції. Так? І це подорож і в просторі, і в часі. І простір дуже близький, там 2 години машиною, розумієте, а в нас це понад 100 років. Це дуже довгий шлях, насправді. Так. І знаєте, читаючи цю книжку, у мене було дуже багато питань вже по ходу. Тобто, ви говорите, що Рим, Візантія, вони мали 2 тільки мови, так? А у нас було багато варіантів. Ні, там теж були багато. І в мене завжди було питання, а що якби? А що якби в нас теж було не так багато варіантів? То як би розвивалася мова? Ні, дивіться, там, скажімо, Рим і Візантія, це були 2 якби канонічні мови, так? Але в самому і в Римі, і в Візантії там багато мов було. Там ті мови простих людей, які жили в там, різні етноси, різні групи, різні мови, якісь вмирали під впливом латини і греки, якісь народжувалися. Французька, це гальські діалекти і вульгарна латина дали розкішний. Ну, а офіційно було 2, у нас більше? Ні, в нас була офіційно, церковно-слов'янська мова, і це були релігійні тексти. Потім була світська мова, давньокиївська, так. Ну, і 2 ті були мови, але вони були дуже близькі, насправді. Ось, вони насправді близькі. Ну, але койне, міське койне і діалекти, це вже ж не були мови офіційного статусу. Ні, ми мало чим відрізнялися в мовній архітектурі, в мовному впорядкуванні від європейського континенту в свій час. Це те саме, давня мова, середня, ми маємо Old English, стара англійська, стара українська, середня англійська, Middle English, середня українська, середня англійська, нова чи модерна, чи сучасна англійська, сучасна українська. І знаєте, по роках ми так теж не дуже там плюс-мінус 100 років. В контексті мови 100 років це не така тобто велика. Тобто розвиток ішов фактично паралельно, але так. Потім ми були під 2 імперіями, де і навіть одна наша мова розвивалася інакше. Так, але ви знаєте, я чим далі, тим ну так, вони по-різному розвивалися. Бо знаєте, я тут навіть не тому, що ми були під 2 різними імперіями. Просто та частина України, яка була під Габсбурзькою чи імперією Габсбургів, там архаїчніші говірки. Вони давніші, вони давніші, архаїчніші, і там більше збережено історичних таких форм. Так? А та частина, яка була під імперією Романових, в імперії Романових, розумієте, то тут модерніші, такі сучасніші говірки, так? Вони не такі архаїчні. І в межах імперії Романових тут дуже великий простір, тут дуже великі відстані. І тому ті діалекти, ті говірки, діалекти, вони мають інший характер, ніж... То тому нам досі в правописі не вдається об'єднати якийсь такий загальний варіант, щоб він всім підходив? Ні. Нам в правописі не вдається об'єднати, тому що ми хочемо... Правопис такий, знаєте, і вашим, і нашим. Ми все ще, тут теж члени правописної комісії, люди, які своє свідоме життя, становлення відбулися в радянський час. Так? Це дуже жорстокий час. І зрозуміло, що так легко попрощатися з тоталітарним минулим, нікому не вдається.
інколи просто страшно. Інколи, ви знаєте, тут теж інколи зміни є просто заради змін. Контрзміни інколи не дають гірші, аби не так, як в російській. Ну, інколи... От знову ж таки, не це... так, як в російській. Наскільки нам уже тепер, коли Радянський Союз далеко позаду, нам вдалося очистити мову від тих от впливів, які насаджувалися спеціально? Знаєте, я думаю, що до війни не дуже вдалося. До війни не дуже вдалося, тому що ми екзистенційно не змінили мови. Що означає екзистенційно не змінили мови? Дивіться, ми маємо оцей пасивну форму. Так? Це дуже типова форма для російської мови. Чому? Тому що російське суспільство ми бачимо поведінково-пасивне. Так? Тобто, його величество, государ приказує, ми повинуємося. Так? Ми там указ підписується государем. От така десь ми маємо таку форму, і вона в силу, це свідомо було таке формулювання української мови, і ми в значній мірі також війшли в 21 століття, де ми позберігали ті пасивні форми. Але крім якихось канцеляризмів, це більше ніде, так люди не говорять. Ні, дивіться, мається на увазі. Ми так кажемо. Йде там, скажімо, ще якісь, якщо послухати, ми досить так часто, ми часто вживаємо ті такі конструкції пасивної форми. Тобто, коли ми об'єкти, тоді ми не беремо на себе відповідальність. Коли ми суб'єкти, то тоді ми кажемо, я є. Народ, якого правди сила, так? Я роблю, там, нами було зроблено, так? Не ми зробили, нами було зроблено. Ну, але це в якихось документах. Та послухайте, воно вживається. Ну, окей, навіть в документах. Давайте ми, окей, в документах. Беремо наші закони. І в законах це дуже поширені форми. І коли закон тобі пише, що там щось забезпечується державою, так? Ну, закон не так просто міняється. Я погоджуюся, що не так просто, але, скажімо, там таке правило забезпечує, або така норма забезпечується державою. Забезпечується само себе ким чим орудний державою. Тоді та держава не є суб'єктом. Вона є додатком до правила, яким вона це. Документ підписується президентом. Ну, так далі. От вони, але знову ж таки, з війною, коли людина захищає тут батьківщину, і вона трошки по-іншому вже, я думаю, що це буде змінюватися. Це дуже важливо змінити. Ми маємо почати, українська мова має повернутися до тої мови, яка є проактивною, яка є суб'єктною. Суб'єктною мова стає тоді, коли носій мови, коли мовець стає суб'єктним. Це дуже важливо. Щодо слів, чи вдалося очистити? Ви розумієте, тут я б напевно, ось це би справді робота для Інституту української мови, де би треба було все-таки зробити аналіз, чи всі слова, які ми ідентифікуємо як російські, є російськими. Чи бува це не українські слова, які в якийсь момент потрапили до російської мови, а ми зараз від них відхрещуємося, як від російських? Наприклад. Я зараз не наведу приклади, так зходу не наведу приклади, тому що не знаю, але думаю, що такі будуть. Що такі будуть, де це можуть бути не зовсім російські слова. Не наведу, на жаль, приклади, але тренди такі можна вилускати, можна знайти. Ось, так само, чи всі, тобто, знову ж таки, якщо ми маємо якісь канцеляризми, якщо ми маємо якісь штампи, якщо ми маємо якісь слова, які прийшли до нас під впливом русифікації, то, знову ж таки, треба дивитися, чи це русифікація, чи це посередництво російської мови. Чи вертикаль, чи там якось, я забула, як воно називає. Ну, тобто, скажімо, це складні схеми вже, якісь мовознавчі. Так, це вже дуже такі мовознавчі практики, дослідницькі практики, які ми мусимо пройти. Тому що ми інакше не скажемо, чи чиста українська мова, чи не чиста українська мова. Тобто просто багато ще не зробили. Так багато ще просто не досліджено. Але тут знову ж таки треба розуміти, що на тій землі немає чистих мов.
Тому що будь-яка мова, ну, є чиста мова латина, бо вона мертва, вона вже ні з якими. Будь-яка мова живе в світі інших мов. Світ багатомовний. Одномовний світ – це конструкт мовознавців, знаєте, щоб легше досліджувати було. Але світ завжди в світі кілька мов живе поряд. І якщо ті мови живуть поряд, вони хоч не хоч впливають одна на одну. Ну, російська дуже сильно впирається будь-яким впливам. Дивіться, ми вже не маємо книжок в книгарнях російською мовою. А ми вже не маємо на телебаченні російської мови. Уже в сфері обслуговування, ну ще не повністю, але здебільшого українською мовою. А я йду, і маленька дитина 3 років говорить російською у Києві. Ну, тато з мамою, тато з мамою. І багато Києву, я не бачу так, щоб навіть було половина на половину. Багато людей говорять російською. Я думаю, що більше вже є. Я думаю, що більше. Знаєте, скільки іспанці звільнялися від арабських мовних впливів? Понад 100 років. Швидше зробили фіни від шведської мови, там вони, але теж там 25-30-50 десь так. Ось чехи теж так десь до століття. Ну, в середньому десь століття потрібно, ну, 4 покоління. Знаєте, це з цього огляду, якби в 91-му році не розвалився Радянський Союз, якби в 89-му році не внесли зміни до Конституції, де зафіксували українську мову як державною, а в 89-му році не ухвалили закон про мови в Українській Радянській Соціалістичній Республіці і не констатували факт того, що українська мова є державною, попри те, що російська там теж залишалася, я думаю, що ще покоління і все. Ми просто не мали шансу. Але ви також у книжці зазначаєте, що шлях до державницької мови не закінчується ніколи. Ніколи. Чому? Ніколи, тому що, ну, це, знаєте, ну, державницька мова – це статус, так? Ось ми ходимо до школи, у нас статус учня. І ми кожного божого дня підтверджуємо свій статус учня. Ми вчимося, приходимо до класу, відповідаємо, вчитель нам ставить оцінку, і ми отримали оцінку, переходимо до наступного. Ми 10 років кожен божий день підтверджуємо статус, навіть на канікулах. Тобто в нас канікули, а не відпустка. Так? Навіть словами це розрізняється. Потім йдемо вчитися, так? Чи йдемо на роботу. І кожен божий день, приходячи на роботу, ми підтверджуємо свій статус професіонала. Так само мова. Якщо мова має державний статус, то кожен божий день треба робити якісь практики, які підтверджують, що ця мова державна. Ну, говорити, як мінімум. Говорити, вживати в офіційному, складати іспит, там, популяризувати, писати книжки, співати пісні. Тобто це весь час є практики, які підтверджують статус мови. Державної мови, національної мови, скажімо, знову ж таки, чому англійська мова – світова мова? Тому що кожен божий день на тій землі є люди, які виконують такі практики, які підтверджують, що саме ця мова є глобальною. Пані Орисю, і наостанок, те, що я казала, все-таки ось ви написали цю популярну історію української мови. І історія української мови – це історія поразок чи перемог? І того, і того. Як будь-яке життя, як будь-який шлях, будь-чого на тій землі, він складається із поразок, із перемог. Якщо би були тільки поразки, то, ну, одної поразки достатньо, щоб все. Ну, все. Якщо тільки перемоги, то одної знову ж поразки достатньо, щоб завершити. Це зазвичай люди, які не проходять через жорна поразок, вони не мають відпірності на життя. Так? Тому історія української мови – це історія поразок і перемог. Інша річ, як ми інтерпретуємо і поразки, і перемоги. Якщо ми дивимося на найгірші моменти історії української мови і трактуємо їх як жертви, то це нічого нам не дає. А коли ми кажемо, ок, ми впали, чому впали, як так сталося, що зробили не так, що треба переробити, що треба посилити, коли ми робимо зі стану так, як є, переходимо в стан, як має бути, це вже модерний спосіб зміни, яка дає силу.
Ну, власне, спробували. Тепер маємо і книжку, яка популярно це все аналізує і намагається донести до читача. Українська мова, подорож із Бадемса до Страсбурга. Говорили сьогодні про неї, говорили про правопис із пані Орисою Демською, із мовознавицею, докторкою філологічних наук, лінгвісткою, професоркою. Залишайтеся з нами. Дякую.